слухайте, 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 послухайте. Не про острів, про буян, не про синій океан, а про подорож казкову в нас піде сьогодні мова. Всім привіт! Вітаю святом! Вас у залі так багато, виглядаєте чарівно, ще й слухняні. Дуже дивно. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Дуже дружній в нас народ, всі готові до пригод. Прокладаємо стежинку. Зачекай іще, ялинко. Ми ж не знаємо, чи діти зможуть, хоч щось зробити. Вміють, ось дивіться. Всі за ручки узялися. Взялися за ручки, ану піднялися, за ручки взялись, стали, так, супер, молодці, так. Нахилились вправо, вліво. Ану нахилились вправо, вліво, вміємо, поміємо, Ще й вклонилися красиво. вклонилися красиво. Всі поплескали руками. Покивали головами. Ніжками потопотіли й стрибнули. Ну що, зуміли? І на уроках працювали, часу ми не марнували. І тепер усі, будь ласка, вирушаємо до казки. Здоров'я бажають і радості всім, у році новому добра бажають. Новорічна казка прийде у твій дім, тут зберуться друзі весело всім. Годинник є 12, не зволікай, ти бажання загадай. Новий рік для тебе успіх несе, ти повіриш, в казку збудеться усе. Нумо разом. Раз і два. Крикнем чарівні слова. Всі, хто поруч, посміхніться. Двері в казку відчиніться. І всі разом. Давайте разом. Всі, хто поруч, посміхніться, двері в казку відчиніться. Повільно, голосно. Всі, хто поруч, посміхніться. Двері в казку відчиніться. Добрий день усім, малята. Мабуть, ви вже зачекались. Зараз буде свято. Я ж домовичок, впізнали? Нумо скриньку відкриваю, нашу казку починаю. Ах, новорічна казка зникла. До сюрпризів ми вже звикли. Востаннє заглядаю, може тут вона дрімає. Людоньки, Баба-Яга! Поїхали. Ну, Яга, чого горлаєш? Діток зовсім налякаєш. Ще й батьків, і вчителів. Щось ти, Кузя, геть здурів. Вибирай слова, Ягуся, бо не гляну, ще бабуся. Діти в нас усі хороші, і культурні, і пригожі. Тож віддай скоріш, будь ласка, нашу новорічну казку. Домовик, ти що, знущаєшся? В людях геть не розбираєшся. В скринці я так просто спала, і казку я твою не брала. І взагалі, я виправляюся, навіть танцями займаюся. Ей, дідусю лісовик, до концертів наших звик.
танцює теж ні в року. Нумо разом, соку, соку. Vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Тихо, тихо, тише, цить. Що це там в кутку блищить? Зараз буде у Ягуні інфаркт міокардо. О, а це що за красуня? Хлопавка, петарда. Ви так класно танцювали, що мене аж розірвало. Всім салют, привіт, ура! Ой, яка ж тут дітвора? Розкажіть, а малята вміють тільки танцювати? Танцювати і співати, рахувати і читати, і писати, і малювати, і вірші розповідати. Ой, які ж ви молодці! Це для нас заняття звичне. Нам би тільки відшукати нашу казку новорічну. Друг у мене є чудовий. Феєрверк, він дуже кльовий. Тільки вогник запаліть, тут він з'явиться умить. Я все чув і про все знаю. Казку зараз відшукаєм. Феєрверку, постривай, ми ж куди йти не знаємо. Дуже легко це дізнатись. Треба в яблуньки спитатись. Яблунько, допоможи, нам дорогу покажи. Яблучки мої зірвіть і у кошик покладіть. Скільки яблучок зірвали? 7. Одне собі візьміть і попереду котіть. Коло разом всі ставайте, всі за руки узялись, нумо музику вмикайте і на пошуки пішли. Дом-тілі-дом, молода країна, дом-тілі-дом. Вже співа дівчина, дом-тілі-дом. Новорічний вечір, дом-тілі-дом. Старині малечі, дом-тілі-дом. Оу, фея квітів! Вас вітаю, як допомогти вам знаю. Треба всім нам поспішати до Святого Миколая. Подарунків він припас для усіх ще й про запас. Бо, як бачимо, ви старанні, працьовиті, бездоганні, толерантні й дуже чемні. Ще культурні і приємні, знаєм чарівні слова. От розумна голова. Можна? Як скаже син чи дочка, спасибі вам, будь ласка, ясніше сяє сонечко, в словах любов і ласка. Ось ці прості, живі слова, не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Замерзла річка,
мій просто жах. З вами в мене їде дах. Крутю, вертю, хочу тиші. Ні за що. Вредні миші, постривайте. Припиніть. Треба ж рік новий зустріть. Миколай прийде до нас, різку принесе для вас. Вибач, котику, звичайно, але зараз не до тиші, бо наступний рік Рік миші. Добрий день вам, пані Нотко. Знаємо, ви чарівниця. А чи можете заграти, щоб співалось, як годиться? щоб у залі всі співали, щоб слова і ноти знали. Миколай, щоб нас почув, з подарунками прибув. Звісно, можу я заграти, щоб почули мами й тати, друзі всі і вчителі, і великі, і малі. Скільки друзів тут в оселі, всі красиві і веселі. Мабуть, вийшло гарне свято. Починаємо вітатись. Добрий день, дівчатка милі! Добрий день, хлоп'ятка дужі! Не чую! Мами! Милі та красиві. Татусі! О, татусі! Розумні й мужні. Слухайте мене, будь ласка. Казку разом ви шукали? Дружно подорожували? Не чую? І співали, і танцювали, також в різні ігри грали? То виходить, що всі разом нову казочку і склали. То вітаємо найкращих, найдружніших на землі. Ви не просто гарні діти, материнки, школярі. Хай Святого Миколая янголята привітають, ще й сніжиночки летять, будуть теж його вітать. У тобинці є чудове снігостинче. То збринить від щастя край, тут ступає Миколай. Далі хто там? Сніжиночки. Сніжиночки, хто вас вчив? Приїхала в гости нічка чарунка і сон сколихала над вухком. Святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав. Чемним діткам хоч потрошки, чобітків та у пончохи. Він кладе потішки, а нечемним мишки. Хто це? Швидко відгадай, це наш любий Миколай. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Ходить він завжди ночі, має від дверей ключі. Знає, хто йде
живе і що робить вдень завжди. Миколай прийшов до нас. Взагалі настрій просто клас. Миколай заходить кроком, всіх вітає з Новим роком. А давайте поаплодуємо нашим сніжиночкам і янголяткам. Гарно, молодці. Усім співайте, всюду радість засівайте. Щедрий вечір новий. Ой, які вірші хороші, дітки, милі та й пригожі. Будуть з вас колись герої. Потанцюєте зі мною. C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards ont dansé ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, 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 coin. Il suffit de fermer son bec en mettant ses plumes au sec. Pliez les genoux, c'est bien, et faites coin, coin. Ça y est, vous avez compris, attention, c'est pas fini. Nous allons jusqu'au matin faire des coin, coin. Tournez, c'est la fête. Bras dessus. Comme des girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou. C'est la danse des canards qui en sortant de la mare se secouent le bas des reins et font coin coin. À présent claquer du bec en secouant vos plumes avec beaucoup plus d'entrain et des coin coin. C'est la danse des canards, c'est dément et c'est bizarre, c'est terribilos comme tout, c'est dingue, c'est tout. З Новим роком, друзі милі! Зичимо здоров'я і сили, щоб жили в добрі і в мирі, і в будинку, і в квартирі. Щоб пісні навкруг дзвеніли, щоб ніколи не хворіли. Хай луна, веселий сміх! З Новим роком! Всіх, всіх, всіх!